Сьогодні в моді тайм-менеджмент. Ефективно витрачати час – це круто. Навіть в метро можна зайняти себе читанням. І не обов'язково починати з величезних творів. У лондонській підземці встановили три автомати, що продають оповідання, які можна прочитати за одну поїздку. Тут є твори різних жанрів – від науково-фантастичних до романтики та дитячої літератури. Серед авторів – Вірджинія Вульф, Льюіс Керрол і Чарльз Діккенс. Подібні автомати вже кілька років працюють по всій Франції, а також у Гонконзі та США. Навіть 60 секунд можна витратити з розумом.